Півтори сотні жителів обласного центру зібралися вранці в дендропарку біля флагштоку найбільшого на Хмельниччині прапора, щоб урочисто підняти національний стяг у День єднання. Ми не стоїмо осторонь, ми хочемо передати всьому українському народу, що Україна єдина, сильна і з нами віра. Керівник зони територіальної оборони в області Сергій Гамалій оголосив хвилину мовчання на вшанування пам'яті загиблих на Східному фронті України за майже 8 років. Командир бригади Хмельницької територіальної оборони підполковник Валентин Бігус каже, ще один день для гуртування українського суспільства в наших календарях не зайвий. Патріотизм завжди треба виховувати, і я вважаю, що це дуже слушна ідея, і я думаю, що вона правильна. За його словами, бійці загонів тероборони готові дати відсіч за першим сигналом. 8 років війни дало такий досвід, що багато ветеранів, які прийшли в війну, вони знають, що робити. Готові стати по першому сигналу в стрій і відбити будь-яку агресію, не тільки там на кордонах чи в глибині, якщо навіть будуть діяти якісь диверсійні групи противника. Яка готовність бійців тероборони та скільки їх, командир бригади не розповідає. Каже, це військова таємниця. Достатньо, щоб знищити ворога. У військових ніколи нема паніки. Повірте мені, тому що вони знають, що робити і знають, як діяти в той чи іншій ситуації. За словами керівника зони тероборони Сергія Гамалія, Хмельницька область – одна із трьох в Україні, де підготовка таких загонів найкраща. Та каже, територіальна оборона формується в три етапи. Перший – створення ядра із військових збройних сил України, формування якого, розповідає, майже завершено. На сьогоднішній день наша Хмельницька область там готова на 80%. Другий етап – це резервісти. Да? Це люди, які якраз підписують контракти так само з військовими, але ведуть своє цивільне життя і йдуть на тренування, розробляють техніку, що робити в випадку дня Х. Третій етап – це добровольчі батальйони, але це останній етап. Я маю надію, що ми, можливо, до цього і не дійдемо. Нам вистачить цих сил, тому що тільки територіальна оборона – це 10 тисяч військових і 130 тисяч резервістів по Україні. Координаторка Центру допомоги учасникам АТО в області Наталія Дзекар розповідає, постійно на зв'язку з українськими вояками, які на передовій, тож їй відомі настрої захисників. Востаннє, каже, розмовляла з командирами кількох батальйонів сьогодні вранці. Хлопці настроєні позитивно, паніки в них немає абсолютно. Вони готові будь-яку дати відсіч, готові до будь-яких розгортувань подій. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.